Для мене велика честь бути сьогодні разом зі всіма. Знаєте, Різдво – це є унікальна можливість робити добро. І тоді це добро, напевно, має набагато більшу силу. І я завжди, коли спілкуюся з різними людьми, закликаю в той час бути разом, бути в спільноті, бути в родині і бути максимально корисним, щоб ніхто з нас в нашій громаді не був забутий, не був покинутий, щоб всі були обігріті, щоб всі були нагодовані. Це так важливо відчувати оцю радість, тому що народження Ісуса – це найбільша радість, яка може бути в світі. І ми завжди, знаєте, переживаємо це, пропускаємо через своє серце. І дякую вам, Владико, за ваше служіння, за вашу любов, за вашу ласку. І насправді я вражений тим прекрасним центром, який стане домівкою для великої кількості людей. І насправді тут особлива атмосфера, тут особлива любов Господа Бога. І щоб ми знали, що Господь любить всіх нас, якими би не були, з нашими проблемами, з нашими погрішностями, тому що Він своє серце відкриває для нас, і головне, щоб ми з вами своє серце відкрили для Ісуса Христа. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!